Україні 9 і на Інтері короткий підсумок головних новин ранку середи. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Сьогодні після опівночі російські найманці обстріляли Кримське на Луганщині. Поранено одного бійця, повідомили у штабі. Ще один армієць поранений напередодні. Загалом за минулу добу зафіксовано 9 ворожих обстрілів. У районі Новолуганського окупанти цілили з мінометів, випустили десяток мін. На інших ділянках били з гранатометів та стрілецької зброї. Вночі стрільба з гранатометів, у день кулеметні черги. Ворог і далі веде провокативний вогонь у Приазов'ї. Підрозділи об'єднаних сил тримають оборону. Ігор Ливанок докладніше. Селище Водяне на Приазов'ї зустрічає нас бездоріжжям та кулеметними чергами. Як короткими чергами вони обстрілюють. Стрілецька зброя і міномети. А колись тут було селище дачників, 15 кілометрів від Маріуполя. Жодної вцілілої споруди. Війна перетворила Водяне на руїни. Сади та городи, тиша і спокій лишилися в минулому. Тепер тут червона зона бойових дій. Небезпека на кожному кроці. Дзищать кулі і рвуться міни. Тобто рідко-рідко, коли буває повна тишина. За от цей неповний місяць таких днів було, ну, може, навіть менше 5. Когда именно реально была тишина. То есть, возможно, когда работает ОБСЕ, с той или с другой стороны. Про якесь там чергове велике перемир'я хлопці чули з телевізора, але віри тому не ймуть. Кажуть, досі російські найманці жодного разу його не дотримувалися. Перемир'я був не раз. А так як всі говорять, що це не регулярні війська, то вони, виходить, не управляємо. Яке перемир'я може бути з нерегулярними військовим формуванням, яке нікому не підкорюється? Нехай там як, на чергове перемир'я тут бійці не сподіваються. Живуть за принципом «хочеш миру, готуйся до війни». А ще хлопці готуються до новорічних свят і мають до Святого Миколая заповітні бажання. Для мене найбільша мрія – це якщо мрія повернутися в рідний український Луганськ. Ось це найбільша мрія. Какой он, скажем так, не пусть не такой шикарный, как другие города, но он мой родной. Хочется его видеть в составе Украины, чтобы там действовали законы Украины. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер. Хабарники в Міністерстві оборони. На Хмельниччині правоохоронці викрили злочинну схему, яку організував один із керівників підрозділу відомства. Зловмисник отримав 80 тисяч гривень за допомогу виграти тендер і 40 тисяч за відтермінування від призову. Під час обшуку в підозрюваного знайшли документи, які підтверджують отримання хабарів. У Харкові тяжких ножових поранень зазнав поліцейський, коли намагався визволити заручників жінку. Під час переговорів із нападником начальник карного розшуку райвідділу поліції запропонував на обмін себе. Злочинець погодився, і коли той відволікся, поліцейський спробував відібрати ножа. Проте був поранений у шию. Тепер правоохоронець у реанімації, а зловмисника затримали. Йому загрожує довічне ув'язнення. Молода жінка в Немещанському районі відвела дитину до дитячого садочка, поверталася додому, і на неї напав зловмисник. В руках був ніж, затулив її в рота долонею, приставив ніж до горла і затягнув її в кущі, там невеликий ярок біля будинків. В подальшому запропонував їй сповістити поліцію, що він взяв її заручником. Справжня зима ще не дала про себе знати, а в Черкасах уже активно взялися за зимове утримання доріг. Одні місцеві приватні компанії виплатили кілька мільйонів гривень за прибирання автошляхів від снігу. Тож, за що розрахувались, з'ясовували мої колеги. За кермом Віталій уже більше 10 років. Та попри досвід, слизьких доріг побоюється. Проте цьогоріч, каже, погода рятує. Суттєвих заморозків та снігопадів ще не було. Та й шляховики на дорозі рідко зустрічались. Останній час ні, а тоді ті перші заморозки, які передбачались і прогнозувались, то полив йшов в нічний, вечірній час, бачив.
Шляховики дійсно працювали ще з осені. За період з 6 по 30 листопада зимове утримання доріг приватною компанією обійшлося платникам податків у майже 3 мільйони гривень. Такі цифри нещодавно оприлюднив місцевий активіст. Більшу частину з цієї суми міський бюджет заплатив за поливання вулиць протилежалетними реагентами. Вони виїхали перший раз 27 числа, 28-го не виїжджали, 29-го і 30-го. Фактично виїхали, поїздили, покаталися. На підприємстві запевняють, у цей період була небезпечна ожеледь на дорогах. Про це попередив гідрометцентр, та й за фактом вони її фіксували. За кожну витрачену бюджетну копійку і оброблений кілометр готові відзвітувати. Ми по трекерам звітуємо там, де іменно був палиття. Через те, що машина пробігає великий кілометраж, але коли ми задіємо на даному участку дороги іменно полив, тоді воно фіксує, що це був тільки полив. У гідрометцентрі не заперечують, попередження про можливе небезпечне явище були, але ожеледі на дорогах не фіксували. 6 по 30 листопада в цей період, який вас цікавить, метеостанцію Черкаси ожеледиця на земній поверхні не спостерігалася. У міськвиконкомі ж вважають, що прогноз обласних метеорологів за цей час не відповідає дійсності. За його даними, ожеледь на дорогах була і з нею боролися як могли. Реальний прогноз, яким я користуюся. І він казав, що вночі буде мінус 3. І ми виїхали на обробку. Можна було б кожні півгодини, всю ніч виїжджати самому на дорогу і дивитися, чи не занесе тебе. Але якщо це відбулося, цей занос, то обробляти пізно вже. З нового року на зимове утримання черкаських доріг планують витратити понад 60 мільйонів гривень. Хто їх може освоїти, визначить тендер, який буде оголошено найближчим часом. Магда Краєва, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер, Черкаси. Подяка для собаки. В Запоріжжі офіційною грамотою від інспекції благоустрою нагородили хаскі. Хто і за що в такий спосіб відзначив чотирилапого, розкаже Сергій Бордюжа. В руках у Артема Гірника офіційна відзнака його хаскі на прізвисько Сара. Подяка з печаткою та підписом начальника інспекції з благоустрою. Чиновник жартує. Сара – їхній молодший науковий співробітник. Вона працює повністю на волонтерських засадах. Подяку хаскі отримана за свій педагогічний талант, додають чиновники. Вона допомагає комунальникам проводити у школах так звані «уроки доброти». Поки дітям розповідають, як опікуватися тваринами та дбати про них, Сара у центрі уваги. До 2 років формується, скажімо так, і фізичне состояння, і здоров'я собачок. Это самая прекрасная часть урока доброты, потому что уроки срываются, мне кажется, потом на целый день, потому что когда она заходит, они ничего не слышат, ничего не видят, они все кричат, можно сфотографироваться, можно погладить. До Артема Гірника Сара потрапила випадково рік тому. Цуценям її викинули на вулицю. Відтоді хаскі завжди поруч з Артемом і вдома, і на роботі. Собака уже привыкла, что с ней кто-то постоянно рядом находится, и ей просто очень сильно одиноко дома. И в связи с тем, что она очень активная, она начинает дом просто разносить. В службовому автомобілі господаря у Сары навіть є власне місце. Она очень комфортно себя чувствует, и это ее место. Если попробую ее сейчас сдвинуть, она может еще и сказать тебе большое «нет». Поки у школах новорічні канікули, вихідні і у чотирилапої виховательки, жартують чиновники. І вирішили символічно нагородити і нашу собаку комунального підприємства, виписати їй справді офіційну подяку. Я не знаю, чи були такі факти колись щодо нагородження собак або інших тварин, проте нам дуже хотілося так символічно перед Новим роком відзначити нашого маленького пухнастого співробітника. Щойно діти повернуться у класи, до виховної роботи візьметься і Сара. Уроки доброти в міських школах проводитимуть і в новому році. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал Інтер, Запоріжжя. У сирійській провінції Ідліб російська авіація розбомбила школу. У результаті удару загинули 10 людей, серед яких 6 діти. Нині сирійські урядові сили за підтримки російських військових продовжують наступальну операцію у провінції Ідліб. Наразі вони перебувають менше, ніж за 4 кілометри від Маарат-ен-Нууман, стратегічно важливого міста, яке утримують повстанці. Сотні мирних жителів тікають з охоплених війною районів. За даними ООН, у провінції Ідліб проживало 3 мільйони людей. На тепер більшість мешканців полишили свої домівки.
Турецька область Адана потерпає від повеней. Після сильних злив під водою опинилися вулиці, будівлі і автомобілі. Через екстремальні погодні умови оголосили другий помаранчевий рівень небезпеки. У школах скасували заняття. Двом десяткам людей знадобилася допомога надзвичайників. А в районі Сарічем з каламутної води врятували 8-річного хлопчика. Коли школяр переходив дорогу, його знесло потоком. Зрештою, дитину ушпиталили з переохолодженням. У Гонконгу знову розгорілися сутички між протестувальниками та поліцією. Кілька тисяч людей мітингували в туристичному районі міста саме у розпал передсвяткового ажіотажу. Блокували дороги, під'їзди до торговельних центрів і готелів. Згодом взялися трощити крамниці. Силовики застосували сльозогінний газ і гумові палиці. Протести в регіоні почалися ще 7 місяців тому. Протягом останніх тижнів напруга почала спадати. Люди по всьому світу святкують, але в нас настрій зовсім не різдвяний. Адже сотні активістів залишаються за ґратами, за несправедливими звинуваченнями. Потрібно нагадати людям про це і продовжувати боротьбу за наші свободи. Французька державна залізнична компанія втратила 400 мільйонів євро через страйк своїх працівників. Про це заявив керівник компанії Жан-П'єр Фаранду. Страйк проти пенсійної реформи у Франції триває майже 3 тижні. Через це у Парижі та передмісті частково не працює громадський транспорт у будні, а на вихідні припиняє роботу майже повністю. Страйк також призвів до великих втрат для власників магазинів і ресторанів. За даними Асоціації малого і середнього бізнесу, через безперервні протести вони втрачають до 200 мільйонів євро на день. Сполучені Штати впораються з будь-яким різдвяним подарунком від Кім Чен Іна, запевнив Дональд Трамп. Таке глава Білого Дому заявив журналістам у своїй резиденції у Флориді. Там президент проводить різдвяні канікули. На початку грудня Пхеньян звинуватив Штати в затягуванні переговорів щодо ядерного роззброєння КНДР і скасування санкцій. Якщо Вашингтон не піде на поступки, пригрозили, цитую, «подарунком під ялинку». Американські військові вважають, що в КНДР мали на увазі запуск нової міжконтинентальної ракети, а Дональд Трамп сподівається отримати святковий сувенір. Невдовзі ми з'ясуємо, який сюрприз приготували для нас у Пхеньяні. А потім уже думатимемо, що робити далі. Можливо, це буде приємний подарунок. Може, Кім Чен Ін надішле мені гарну вазу, а не ракету. Не можна виключати і такого варіанту. Квіти, птахи і казкові створіння. У Мексиці відбувся фестиваль «Ніч редиски». На ньому представляють скульптури, вирізблені із рожевих коренеплодів. Майстрам не дозволяють фарбувати свої вироби та скріплювати фігурки пластиковими і металевими деталями. Можна додавати лише дерев'яні елементи. Започаткували таку овочеву творчість іспанські колонізатори. Вони завезли редьку до Мексики і заохочували місцевих фермерів надавати плодам цікавої форми, щоб їх охочіше купували. Сьогодні християни західного обряду святкують Різдво. З нагоди свята у Ватикані у базиліці Святого Петра відбулося нічне богослужіння. Його очолив папа Римський Франциск. За дійством у храмі спостерігали сотні вірян з усього світу, ще тисячі дивилися трансляцію на екранах зовні. Сьогодні опівдні папа Понтифік у своєму посланні місту і світу привітає вірян із Різдвом кількома мовами. Різдво нагадує нам, що Бог любить нас усіх, навіть найгірших. Мені, тобі і кожному. Він каже, я люблю тебе і завжди любитиму, бо ти унікальний в моїх очах. Бог любить нас не за хороші вчинки. Його любов безумовна. А за полярним колом гаряча пора. У Лапландії різдвяний туристичний бум. Торік до Санти приїхала рекордна кількість гостей, нині чекають ще більше. Як розважаються туристи і чим заважають сусідам Йолупуки, зараз дізнаємося. У Лапландському Рованіємі все як на різдвяних листівках. Чепурні будиночки, кольорові вогники і справжній Санта-Клаус. А на новорічні свята ще й юрми туристів. У помічників Санти, які всю цю казку створюють, саме кипить робота. Пропонують розваги на будь-який смак і навіть враховують національні особливості.
Люди з різних країн і розважаються по-різному. Наприклад, французи полюбляють кататися на собачих упряжках і ходити на тривалі прогулянки зимовим лісом. Британці віддають перевагу снігоходам, а туристи з Азії передусім хочуть побачити північне сяйво. Завдяки туристичному буму майже всі жителі Рованіємі при ділі. Рівень безробіття найнижчий за останні 30 років. Утім, задоволені не всі. Чимало людей скаржаться на безлад, який залишають по собі гості. А саами, корінні жителі Лапландії, обурюються тим, що місцеві бізнесмени послуговуються стереотипами в рекламі туристичних принад і представляють давній народ як шаманів і відьом. Екологи теж занепокоєні навалою мандрівників, адже вони підвищують попит на авіаперельоти, а викиди літаків забруднюють атмосферу. Ми постійно нагадуємо туристам, що їм слід компенсувати ту шкоду, якої вони завдають довкіллю, дістаючи сюди літаком, і закликаємо не ігнорувати проблему кліматичних змін. Тому і господарі в селищі Санти підлаштовуються під зелену моду. Щоб вирізнятися на тлі конкурентів, слід зважати на екологію. Дедалі більше туристів переймаються тим, щоб не шкодити природі. А ось гостинність Санта-Клауса не змінюється роками. У своєму будиночку він готовий прийняти скільки завгодно гостей. Хоча тут не минулося й без магії. Адже встигнути все Санті допомагає чарівний маятник, який сповільнює час. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Навала Санта-Клаусів на одному із пляжів міста Коко-Біч у Флориді. Там майже 600 серферів у червоних костюмах та шапочках із помпонами демонстрували свої вміння на хвилях задля доброчинності. Таку виставу на воді проводять уже в 10-те. Щорічно захід відвідують сотні людей. Зібрані кошти віддають місцевій дитячій лікарні. Санта-Клаус завітав до мешканців зоопарку в іспанській Валенції. Навідався до слонів, леопардів, шимпанзе, горил і сурикатів. Усім роздав різдвяні гостинці. Мавпочкам, наприклад, дісталися м'ячі, м'які іграшки та цукерки. Слонам – улюблені фрукти. Судячи з реакції тварин, дарунки їм неабияк сподобалися. Редакція новин вітає усіх вірян західного обряду із Різдвом Христовим. Нехай цього дня вас оточують найрідніші, найближчі люди. Все лихе нехай оминає вас та вашу оселю стороною. Любові вам, миру і різдвяних чудес!